Замість пластових сходин та вишколів – волонтерські заходи. Із перших днів війни Росії проти України закарпатське представництво «Пласту» стало одним із осередків надання допомоги. Тут, зокрема, формують та приймають гуманітарні вантажі, задля доставки яких підключили усю велику мережу національної скаутської організації. В основному зараз на схід найбільша потреба, якщо для цивільних, то ліки і їжа. Менше потреби в одязі. Теж є потреба велика в дитячих сумішах, для маленьких діток, яким неможливо замінити нічим харчування. Це дуже таке нагальне, скажімо так. Ну і ми співпрацюємо також із людьми, які доїжджають до 128-ї бригади на передову. Також в ужгородській домівці «Пласту» активно приймають скаутів із тих куточків України, де наразі тривають воєнні дії. Роблять сходини також і для новачків, де знайомлять із основами скаутського руху. Діти займаються у вікових групах, мають також цікаві заняття із різних предметів. Є зараз багато дітей не місцевих тут в Ужгороді, то ми так само, як «Пласт», ми вирішили, що ми маємо теж на цей виклик відповісти і запросити тих дітей зі сходу, з півночі, з півдня, запросити доєднатися до нашого пластового руху. І першими, хто доєдналися, це пластуни. Ми мали, наприклад, перше заняття з дітьми, не пластунами, але які зараз тут проживають і теж хочуть належати до пластового руху. І ми віримо, що вони запаляться цією пластовою іскоркою, і після війни вони повернуться до своїх домівок і будуть пластовий рух продовжувати там. Марк Різак понад 3 роки є учасником пластового руху у Бучі. Сам родом із Гостомеля на Київщині. Вже близько 2 тижнів перебуває зі скаутами з Ужгорода та активно долучається до волонтерської роботи. Зокрема, із імпровізованим гуртом на вулицях обласного центру Закарпаття співають пісень. Ну, спочатку, звісно, було важко влитися в нове середовище, проте згодом я знайшов тут друзів і мені вже тут дуже подобається. Ми разом займаємося фандрейзингом і збираємо гроші на Збройні сили України. Різними способами. Ми, наприклад, граємо на музичних інструментах, також продаємо різні поробки, які ми зробили, а також за безкоштовні обнімашки ми вже збирали в сумі більше 60 тисяч гривень. А зараз це все акумулюється і згодом будуть куплятися бронежилети на армію. Великі вантажі із провізією, медикаментами та іншими необхідними речами приймають від дружніх скаутських організацій зі Словаччини, Чехії, Австрії та Угорщини. Розвантажують та сортують пластуни усе самостійно, а згодом через волонтерів відправляють у інші регіони України. Зазвичай привозять гуманітарну допомогу, ми її розкладаємо, сортуємо, відвозимо. Більшість речей – це, напевно, їжа для біженців і для військових, але також є спальники, різні каремати, речі, одяг, памперси, туалетний папір і різні засоби гігієни. Виховники «Пласту» проводять для дітей заняття на вимогу часу, розповідають, як діяти у разі небезпек. В одному із бомбосховищ Ужгорода облаштували прихисток, занесли килими, стільчики та воду. Під час повітряної тривоги організовано перебралися в укриття та продовжили там свій урок із цивільного захисту. Вечірка – це стабільні заняття, які ми проводимо наразі кожного дня. Залучаємо максимально юнацтво з 11 до 18 років. Власне, вчимо їх поводитися в екстрених ситуаціях і вчимо поводитися в суспільстві, щоб не поширювати власне паніку, бо зараз момент такий, що деякі люди не реагують на повітряну тривогу, а деякі реагують надто емоційно. Коли небезпека минула, повернулися до домівки, аби приймати новий гуманітарний вантаж від словацьких скаутів. Та, за словами пластунів, географія тих, хто готовий допомагати, розширяється щодня. Найдальша географія – це коли мені постійно пишуть скаути з Мальти. Це теж люди, яких я ніколи в житті не зустрічав, з якими я взагалі не знайомий. І вони мені постійно пишуть слова підтримки, допомоги, що ми за вас молимося, ми вас підтримуємо, ми робимо збірки для вас. І це так приємно, бо насправді бачиш, що Україна є разом з цілим світом, цілий світ підтримує Україну так, як може. У «Пласті» запевняють, попри все, зберігають спокій і готові докласти всіх зусиль задля допомоги українському суспільству у непростий час війни. Сконтактувати із ужгородськими скаутами можна через мережу Facebook, написавши на офіційну сторінку «Пласт Ужгород».